и живу. Буду весь день болеть, просто не буду. Весь день болеть, не буду. Буду, а тебе нечу. Нечу, то буде мову добре, але це все з цим котлю. Пусть мені більше коміс до мене, хвалі, а зараз не брожу курець. Срам тобі, лаприкольно, єдно. Он мені каже, що я вкладила у нього, як у мені само навіка. І да мені лошо, і да не досі спектр на кого мені не точно. Я сама ако поважа особа, кого се охладила од него. Реці ми ти, ајде. Шта си ми реко, мамо, прека се гушила у собі? Шта си ми реко? Da si preopterećena i da ne mogu 24 sata se za jednog drugog... Zašto mi je lože? I zašto...